Сергій Каплін тепер представляє у Верховній Раді інтереси 8 мільйонів українців. Федерація профспілок більшістю голосів обрала нардепа своїм представником у парламенті. Тепер він офіційно захищатиме права 43 галузевих профспілок та 24 обласних об'єднань, кожного металурга, енергетика, вчителя, представників усіх професій та фахів. Проголосована кандидатура Капліна Сергія Миколаївича, який вже впродовж останніх 2 років активно співпрацював з профспілками, і надаємо йому мандат на представництво. Це означає, що законопроекти, які ми ініціюємо, або ті, які є в Верховній Раді, але вони відповідають інтересам профспілок і трудящих, він має координувати свою роботу з іншими парламентарями для того, щоб максимально ефективно підтримувати такі законопроекти. У парламенті немає такої потужної політичної сили, навіть приблизно, як профспілки. Необхідність реальної боротьби, аби профспілки за вагою, за впливовістю перетворити в такі самі, як у Європі. Знаєте, якщо у Європі порушують трудові права, мільйони громадян виходять на акції протесту і захищають свої трудові інтереси. 20 жовтня профспілки вирішили вийти на понад 100-тисячний мітинг у столиці. Вимоги зниження тарифів та підвищення зарплат. На літньому марші протесту, коли урядовий квартал заполонили 50 тисяч людей праці, Кабмін пішов на переговори, однак обіцянок поки не виконав. Тому Федерація профспілок на своїй президії вирішила вийти на наймасштабнішу акцію за часів незалежності. Напередодні опалювального сезону для мене і керівництва Федерації ключовими питаннями будуть питання тарифів, питання змісту і соціальної орієнтованості бюджету, який запропонував, чесного бюджету, який запропонував уряд Гройсмана. Ну і інші питання, пов'язані з модернізацією соціальної політики. Це і оподаткування пенсій, це і збільшення прожиткового мінімуму, це і збільшення зарплат і середніх пенсій, мінімальних пенсій і таке інше. Тому ми будемо обговорювати і приймати рішення щодо великих акцій протестів і страйків. І я переконаний, що саме в цей спосіб ми доб'ємося порядку в країні і захисту інтересів пересічних громадян. Сергій Каплін запрошує приєднатися до протесту профспілок усіх громадян, яких не влаштовує соціальна та тарифна політика в країні. Долучаться до акції, щоб відновити виробництва і погасити борги із зарплат і колективи промислових гігантів, на яких нещодавно побував представник профспілок у парламенті Сергій Каплін.